Річниця Зеленського при владі та Гордон – СБУшник. Про нездійснені обіцянки президента та скандальне інтерв'ю з Гіркіним говоритимемо сьогодні. Привіт, я Юлія Малеєва і це постшоу проєкту «Говорить Великий Львів». Зеленський зібрався на другий термін. У середу виповнився рік із дня його інавгурації на посаду президента. Цього разу кіна про свої здобутки він не зняв, однак потішив виборців прес-конференцією. Я не готов к этой пресс-конференции. Де заявив, що для реалізації усього задуманого однієї каденції йому може не вистачити. Я зараз уйду і зайду ще раз. Ну, як би перший раз, хорошо? І що? А ви скажете то же саме. Зачем? Надо, фішка така модна. А пам'ятаєте гучні обіцянки Зеленського про балотування на один термін? Про відмінність від старих політиків? Зеленський – це дитина, яку кинули в університет з доволі складними предметами, які йому не по силу виконати. Відповідно, він має залежати від викладачів, нянь, репетиторів. І ось ці репетитори, я впевнена, вже з місяця в місяць розповідають, що ми ж нічого не успіваємо робити, реформи не успіваємо, тому що то люди не ті приходять, то і що, що-то. Ну і він знаходить масу причин для виправдання того, що в країні не відбуваються зміни. І до другого терміну, безумовно, його підводить його оточення, яке вже сформувало такі досить теплі стільці, нагріті не тільки феном, але й грошима на місцях, і вони не захочуть їх втрачати. Тому він серйозно подумає про другий термін, а у нас же ж дуже легко сказати, народ мене попросив, і я пішов. Тому я впевнена, що ви це почуєте. До речі, крайні рейтинги президента та парламентської монобільшості свідчать про те, що другий термін Зеленському таки світить. Попри невдоволення та шалену критику, він та його команда – абсолютні лідери електоральних вподобань. Це справжній феномен в історії України. Сьогодні люди обрали по риториці таку саму людину, як і він. Він є простий спілкування, він говорить про ці речі. Так він не є досконалий лектор, так він не є досконалий публічно, так він не вміє так гарно говорити, він, можливо, не вміє адекватно на якісь речі відповідати. Але дії на протязі року були такими, що люди сьогодні, будучи незадовільним загальною ситуацією, це теж і правда в опитуванні, вони не перестають вірити йому, як тій людині, яка може щось змінити. Ми завжди говорили, ми мусимо мати механізм імпічменту, але з його приходом такий закон є? Є. Ми всі говорили і голосували за зняття недоторканності. Прийняли? Прийняли. Виборчий кодекс прийняли? Прийняли. Долара за 60 нема, так як прогнозували? Нема. Але бути просто гарною людиною з народу та прагнути змін – замало для лідера країни, що у війні. Пам'ятайте, що диявол криється в деталях. Поки усі чекали від президента жорсткої реакції на дії Дмитра Гордона, «Поцілуйте мене в жопу». Ця людина однією з перших отримала унікальну нагоду поставити запитання Володимиру Зеленському під час прес-конференції. «Умирав дуже близький мені чоловік. І коли мені сказали, що його вилічить золота піраміда Юшинсе, я не повірив, але ухватився, як за соломинку». «Говорить Великий Львів. Проект ми також свого журналіста акредитовували, однак нам відмовили». Для тих, хто чомусь не в курсі, цього тижня Гордон записав майже 4-годинне інтерв'ю із колишнім ватажком бойовиків ДНР Ігорем Гіркиним. Зробив це нібито у співпраці з СБУ. Чому нібито? Бо, як з'ясувалося потім, ніхто його про це не просив. Невдобненько вийшло. Говорить Гордон про свою співпрацю з СБУ, але мені це виглядає як співпраця СБУ з ФСБ. Коли всі побачили абсурдність цієї ситуації, тому що ця позиція не витримує жодної критики. Він говорить про те, що це інтерв'ю якесь унікальне, але таких інтерв'ю Гіркін роздавав чуть не кожен день. Він говорить про те, що це доказова база, для чого ти її залив в Ютуб і популяризуєш пропаганду сепаратист. Всім стало зрозуміло, хто такий Гордон. Ну, це, по суті, є очевидним, що це агентура ФСБ, яка от вскрилась в Україні. Я, звісно ж, розумію, що в країні кадровий голод, Зеленський цього навіть не приховує. Але щоб журналісти відпрацьовували слідчими СБУ – це щось новеньке. Інтерв'ю з Наталією Поклонською і з Ігорем Гіркіним були зроблені мною в співпраці з українськими спецслужбами. А ви повірили словам Гордона про співпрацю з СБУ?
Ну і брехун. Тільки чесно, відпишіться в коментарях. Все виглядає насправді дуже просто. Журналіст Гордон, журналіст, не політик. Він не журналіст. Ну, скажімо так. Ну. Він себе ним називає. Журналіст Гордон. Псевдожурналіст. Просто, псевдожурналіст. Він спіймав хайп, зробив два таких резонансних інтерв'ю. А потім, коли прижарило, да, почув смажене, він, я так думаю, побіг і домовився з керівництвом країни, щоб його фактично врятували від того супротиву, який слід очікувати від патріотичних сил. В результаті Гордон на гачку у керівництва країни, раз, і він тепер буде абсолютно ручним і керованим, а він все-таки є лідером громадської думки. А як гадаєте, ким керований? Нашим любим і вже три уряди незмінним міністром. Авакум! Чорт! Авакум! Чорт! Авакум! Чорт! Авакум! Чорт! Хочу особисто передати Гордону, що він просто є, то є чорт. Він чорт в квадраті. І коли дасть Бог нам всім здоров'я, волонтерам, добровольцям, які крізь себе пропустили цю війну, то краще нехай до нього швидше добереться СБУ і по кримінальних справах покарає його за державну зраду з тим інтерв'ю, яке він показав на всю Україну на ці мільйонні перегляди. Це конкретна спецоперація Російської Федерації, в якій він є активним учасником, що СБУ потрібно просто довести. До речі, вчора у Андрія Гергерта був день народження. Наша команда вітає його із цим святом та щиро бажаю йому якнайшвидшого одужання. Ми просимо глядачів не бути байдужими та долучатися до фінансової підтримки захисника. Нагадаю, Андрій Гергерт бореться із онкологією. Усі реквізити ви знайдете в описі до цього відео. А зараз повернемось до наших чортів. Поки Гордон спокійно продовжує мріяти про інтерв'ю із Володимиром Путіним, злодієм в очах Зеленського чомусь стає мер Черкас. Міський голова має 19 кримінальних проваджень. Я за один стіл з такими бандитами не сяду. Вийди отсюда, розбійник. А знаєте, в чому кримінал? Через карантин. Пан президент попутав COVID-19 і 19 кримінальних справ, які я сам вперше почув на президентській конференції. Ви знаєте, жодної підозри, жодного рішення суду по мені немає. Ну, крім тієї справи про пом'якшення карантину, з 1 травня ми пом'якшили карантин. Уже сьогодні пройшло 20 днів, і ніякого піка як не було, так і ніякого піка цього немає. Ми чітко півтора місяці, навіть жорсткіші міри були, чим по всій країні. Але коли ми подивилися, коли використовуються подвійні стандарти, коли одні магазини працюють, інші не працюють, одні ресторани працюють, де там слуги народу відпочивають, інші не працюють, де чесні підприємці, які хочуть заробити собі на кусок хліба. Так ми зрозуміли, що ця країна подвійних стандартів. Я от знаєте, про що подумала? Минулого року пів країни обклеїли бікбордами «Весна прийде, саджати будемо». Ну, весна вже закінчується, а руки правоохоронців дійшли хіба що до Марусі Звіробій, Софії Федини та мера Черкас, які насправді зробили менше зло, аніж Дмитро Гордон. Цього тижня наша команда вітає із перемогою у рубриці «Цитата дня» Олега Барду. Зараз такі політтехнології, якщо долучити ще телемедіаресурси, то з будь-якого бандита, який потрібний олігарха, зроблять ангела, а з будь-якого патріота перемішають. І коли показують нам оці прецеденти Гордон із Гіркіним перемовини, це оце то саме інформаційне болото, лайно, яке хочуть заповнити нам голови. Ця крихітка Цахист чітко означила вектор розвитку того, що потрапило йому в руки через змаління людей. І цей його курс називається «Какая разниця?». Це курс держави «Какая разниця?». А до чого веде філософія «Какая разниця?». А філософія «Какая разниця?» веде до кого? До Путіна, Володі Путіна. Звісно, він також Володя. Він продовжує грати роль у 95-му кварталі. Він не усвідомив, що сцена тепер для нього інша, ніж та, де він виблазнювався перед людьми. Тому для нього питання духу, питання душі, питання основи нації, питання ідентичності, про що говорила Соколова,
для нього це не важливе. А тепер давайте підсумуємо. Так, президент дійсно старається щось зробити. Але все це хороше перекривають відверті зашквари. Він вибірково когось милує, а когось карає. Його команда підтверджує участь у прес-конференції, журналістів, видання про російського шарія. Натомість відмовляє патріотичній Соколовій та журналістам нашого ток-шоу. Таке бажання догодити всім та кожному колись може зіграти доволі злий жарт. Поки країна у стані війни, така лояльність президента грає на руку ворогам, а не єднає українців. А на цьому все під час зйомок цього ролику. Жоден ведмедик не постраждав, тож якщо вам сподобалося це відео, підтримайте мене вподобайкою. І не забудьте наступного четверга о 19:15 подивитися ток-шоу «Говорить Великий Львів» на телеканалах «НТА» та «Еспресо». Зустрінемось!